друзі, а я нагадую вам, що в нашій програмі триває глядацьке голосування. Найактивніші з вас будуть запрошені на фінальний випуск програми «Фольк Мюзик» і нагороджені спеціальним призом проекту. На екранах ви бачите номери телефонів. Впродовж тижня ви можете дзвонити і надсилати смс за номером 702, щоб віддати свій голос за пісню, яка вам найбільше сподобалась. Пісня, яка набере найбільшу кількість ваших голосів і прозвучить у фіналі програми «Фольк Мюзик». Отже, часу зовсім небагато, всього лише тиждень. Дивіться, визначайтесь і голосуйте. Козак гуляє. Якщо вам сподобалася пісня «Козак гуляє» у виконанні хору «Джерело» села Жуківці Обухівського району та гурту «Кука та банда», відправте один за номером 702 або телефонуйте з мобільного за номером 702. Козачка плече, козачка просить, не пий, козаче, коня проп'є. Козачка плаче, козачка просить, не пий, козаче, коня проп'є. Якщо вам до вподоби пісня «Суботонька» у виконанні ансамблю «Горлиця» села Тарасівка Києво-Святошинського району та гурту «Animal Session», відправте два за номером 702 або телефонуйте з мобільного за номером 702. Якщо ви віддаєте перевагу пісні «Ой, мамо, люблю гриця» у виконанні хору «Лебедин» села Лебедин Бориспільського району і Терези Франк, відправте три за номером 702 або телефонуйте з мобільного за номером 702. Пісню переможця тижня буде оголошено у наступній програмі «Фольк Мюзик». Усім відомо, що у жінок є багато імен. Хтось називає її Люба, хтось Киця, а хтось називає її улюблена Теща. Зустрічайте Олега Гаврилюк з піснею «Теща» на сцені «Фольк Мюзик». Ла-па-па, ба-ба-па-па-па-па, ба-ба-па-па-па-па, ба-ба-па-па. Вечір тихий, у вікно постукав, щось він мені казав, тільки я не слухав. Я під гітару тихо заспіваю, і свою тещу знову пригадаю, і свою тещу знову пригадаю. Хатка біленька, чотири віконця, біля неї моя теща зустрічає сонце. Сиві тумани її вплилися в коси, у неділю вранці нас чекає в гості. У неділю вранці нас чекає в гості. Сядемо разом в зеленім садочку, теща одягне вишиту сорочку. В неї найкраща в цілім світі донька, і найдобріша в світі самогонка. І найдобріша в світі самогонка. Хатка біленька, чотири віконця, біля неї моя теща зустрічає сонце. Сиві тумани її вплилися в коси, у неділю вранці нас чекає в гості. У неділю вранці нас чекає в гості. Всі збираємось і в неділю вранці їдемо до тещі. А тесть вип'є чарку, другу і ще трошки, потім достане він стару гармошку, голову вдарить, от і хмільне зілля, і заспіваємо на все подвір'я. І заспіваємо на все подвір'я. Про біленьку хатку і про карі очі, про туманні вечори і безсонні ночі. На очах у тещі заблищать сльозинки, вона їх витре кінчиком хустинки. Вона їх витре кінчиком хустинки. Ех!
наші, хорошого здоров'я, щоб ми ще не раз могли сказати: «Хай живе українська пісня!»